фарби професійні для аквагриму. Останній етап приготування до обрядового дійства – сила Купала – аквагрим. Учасники розмальовують один одному обличчя залежно від пори року, яку втілюватимуть у своєму образі. Мартина Маковська малюватиме весну. Яким буде кінцевий результат, каже, ще не знає, але планує зобразити квіти та листя. Мені дуже подобається, що ми можемо самостійно створювати образ, робити грим, розмальовувати костюми та плести вінки. Повна свобода дій. Вероніка Чепурна з Кропивницького буде в образі літа. Каже, відповідний макіяж їй допоміг зробити однокласник Валерій Вітер. Цей малюнок означає силу літа. Я уявляв собі про образ мавки. Я передивився трейлер у Ютубі української мультиплікаційної студії. Мене це дуже вразило, тому мені хотілося втілити це у життя. Аби кінцевий результат, обрядова постановка, вийшов яскравим та професійним, до її підготовки координатори проекту залучили відповідних фахівців, розповідає вчителька з Польщі Регіна Карчевська. Ми працюємо з професійними режисерами, музикантами, проводимо майстер-класи. Над концепцією проекту «Сила Купала» працював режисер-постановник Олександр Бондаренко. Каже, головний задум полягав у тому, аби показати сценічне дійство саме на природі. Повернення до землі, повернення до цих стихій, до води, до землі, до вогню, до повітря. Воно завжди повертає нас до наших джерел, перших джерел, витоків. І люди міняються, діти міняються. Діти асфальта у нас з вами, що в Польщі, що в Україні. Працювати з іншим поколінням було непросто, додає режисер. Доводилося завойовувати їхню довіру. Але, каже, результатом задоволений. Учасники співали і народно-обрядові пісні у вінках. І танцювали у власноруч розмальованих костюмах. Подивитися на сценічне дійство, яке відбувалося у таборі «Дахнівська Січ», прийшла черкащанка Маїна Кулик. Говорить, на вистави учасників проєкту приходить не вперше. Ці школярі показували, як вони люблять Україну, як вони знають свою історію, як вони цінують свої обряди. І дивилися ці польські і їхні колеги. Мене це так розчулило. Про українсько-польський проект більшість учасників дізналися від старшокласників, які брали у ньому участь у попередні роки. Учениця Головківського навчально-виховного комплексу Ангеліна Панченко говорить, декілька років мріяла потрапити сюди. Мені цікаво дізнатися щось трошки про польські традиції, поспілкуватися з друзями, завести нові знайомства. Вдруге бере участь у проєкті Маруша Сай із польського міста Торунь. Каже, задоволена, що трапилася нагода познайомитися із українською культурою. Для мене найбільш цікавим було дізнатися про Україну. Я ніколи тут не була. Хотіла познайомитися із обрядами та традиціями народу. За словами співкоординаторки проєкту Наталії Канюки, головна мета – налагодити спілкування між однолітками двох країн та вивчення спільного минулого і культурної спадщини. Така співпраця, каже, розпочалася 3 роки тому. Вони розмовляють зараз одночасно на 3 мовах – польської, на 4 навіть – польської, української, російської, англійської. У мене учні взагалі світської школи невеличкої. І коли вони танцюють тих, хто ніколи не танцював, і малюють тих, хто ніколи не малював, то це дуже важливо. Наталія Старинець, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.